кібернетикині, орнітологині, математикині та біологині. Портрети 12 українських жінок-вчених, які мали колосальний вплив на світову і вітчизняну науку, представили у Хмельницькому. Усе для того, аби надихнути юначок, не зважати на стереотипи та не боятися обирати технічні спеціальності. «Наука – це вона, це виставка покликана найперше показати прекрасне жіноче обличчя української науки, не просто, щоб ми ним пишалися, а й тому, щоб юні дівчатка, які стоять перед вибором майбутньої професії і часто стикаються зі стереотипами, що це не жіноча професія, це чоловіча справа, хлопчики хороші в математиці, а дівчатка більше гуманітарії, щоб дівчата навчилися не зважати на цей білий шум». Портрети зображені у вигляді ілюстрацій, які розробляли 5 художників. Ілюстрація – це сучасний тренд в зображенні постатей і сенсу, який вони несли в своїй роботі. У музеї фотомистецтва таку виставку презентують вперше, розповідає директор. Та певен, новинка допоможе залучити більше відвідувачів. Ілюстрації, на жаль, не було. Ми проводили тільки виставки фотографій. Я думаю, що і збільшиться в нас аудиторія дівчат, які будуть приходити почитати ці цікаві розповіді про українських науковиць, а також переглянути чудові портрети. І справді, на відкриття виставки зійшлися здебільшого представниці прекрасної статі. «Мені подобаються такі от сучасні ілюстрації, тексти короткі, але інформативні, можна запам'ятати. Вони настільки, можна сказати, комічні, але доносять певний зміст. Якщо людина професіонал чи професіоналка своєї справи, то жодних обмежень і жодних якихось перепон не має бути. Найближчим часом експозиція подорожуватиме містами України, а потім виставлятиметься за кордоном в українських посольствах. У Хмельницькому сучасні портрети та цікаві історії науковиць можна буде переглянути до 19 вересня. Що важливо, кожен навчальний заклад та публічна установа можуть звернутися до організаторів та отримати плакати з ілюстраціями, щоб представити експозицію у себе.